На даний час у Хмельницькій області, фактично у всіх містах обласного значення, розпочався опалювальний сезон, крім міста Шепетівки. Проблема заключається в тому, що Шепетівка Енергоінвест, тобто підприємство, яке опалює місто Шепетівку, значні кошти заборгувало перед НАК «Нафтогазом України», тому на даний час їм не надали номінацію. Тобто договір на газопостачання. У зв'язку з зривом опалювального сезону у минулому році Шепетівська міська рада прийняла таке рішення. Фактично вона створила комісію відповідно, і вони надають дозволи мешканцям Шепетівки на встановлення індивідуального опалення, відповідно відключаючи від централізованого.